Для них безпека України – завдання номер один. Вони прораховують дії ворога на крок уперед та руйнують всі його загарбницькі плани. Дістати колаборантів та зрадників здатні хоч з-під землі. А головне – завжди лишаються непомітними. «Укрпошта» випустила нову серію марок, присвячену Службі безпеки України. Від сьогодні в обіг надійшло більше мільйона екземплярів. Це остання марка із циклу про сили безпеки та оборони України. Як поштову новинку по гасили в Кропивницькому, бачив Володимир Іванченко. За час повномасштабного вторгнення Служба безпеки України стала однією з найефективніших правоохоронних структур, яка очищає Україну від нальоту руського миру. А її співробітники довели, що є справжніми професіоналами і недаремно їдять свій хліб. Тепер слава про них закарбована у серії легендарних воєнних марок. Спецпогашення нової марки для працівників СБУ – подія грандіозна. Їм дивно бути в центрі уваги, адже стерегти державну безпеку звикли тихо, не привертаючи до себе сторонніх поглядів. Одні в кіберпросторі, інші в інформсередовищі, а хтось і зі зброєю на фронті. Особливу подяку хочеться виразити військовим та спецпризначенцям, які воюють на найгарячіших точках України та метр за метром звільняють нашу батьківщину від ворожої навали. Разом вистоїмо та переможемо. На марці зображений спецпризначенець СБУ з підрозділу «Альфа», який вирушив на бойове завдання. Ці воїни в пеклі війни з перших днів палять ворожу техніку на гарячих напрямках, системно захоплюють в полон та мінусують окупантів, які ступили на українську землю. Малюнок бійця з реального фото відтворив художник з Кіровоградщини Олександр Охапкін. Каже, прагнув показати спецпризначенцям максимально мужнім та безстрашним. Моя задача вкладалася в того, щоб потрібно було вирости в гарних кольорових гамах, щоб може кольори співпадали з воєнним часом. І фактично, що марка створювалася якби на одному диханні. Я дуже тішусь того, що я можу на своєму рівні додати якийсь внести свій вклад в перемогу нашої країни. Співробітники СБУ підкреслюють, перед своїми побратимами з Альфи в боргу, адже ті щодня на лінії вогню сміливо атакують ворогів. За просування України вперед платять здоров'ям, а іноді й власним життям. Наші контррозвідники, військовослужбовці та спецпризначенці крок за кроком звільняють нашу землю від ворожої навали. Але, на жаль, деякі побратими віддають своє життя за нашу волю та свободу. Сьогодні ми вшановуємо їх пам'ять. Від сьогодні марка надійшла у вільний продаж. Загалом відділення «Укрпошти» на Кіровоградщині отримали 2500 поштових блоків із новою маркою. Вартість однієї – 23 гривні. Придбати її можна поштучно або ж купити поштовий набір. Поштовий набір складається безпосередньо з маркового аркушу, до якого входять 5 марок номіналом F та купон, листівки маркованого, немаркованого конверту та конверту першого дня. Розпродати всю партію з новою маркою поштарі планують за кілька тижнів. Містяни тим часом залюбки йдуть на поштовий шопінг. Адже воєнні марки – це добра згадка про велич українських збройних сил, які дали відсіч нахабній москолоті. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».